Здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні знову варто відзначити наших воїнів за влучність. Влучність саме на території ворога. Це те, що змінює ситуацію принципово. Наша здатність повертати війну додому в Росію. Є чергове ураження арсеналу в Росії, і це був значний арсенал для окупанта. Всі наші воїни Сил оборони та безпеки України, які були задіяні. Дякую вам. Збройні Сили України, Служба безпеки України і усі, хто залучався. Молодці. Також є хороша робота СБУ по ще одному арсеналу російських військ. Це були сховища російських тактичних ракет та керованих авіабомб. Все те, що Росія використовує для терору проти наших міст, наших позицій. Я хочу підкреслити, ми це робимо завдяки нашим спроможностям, нашій зброї. Без тих засобів, які можуть надати партнери, які можуть значно прискорити завершення цієї війни завдяки знищенню російського наступального потенціалу. Якби ми могли всю нашу влучність спрямувати для захисту нашої держави, якби для цього було достатньо ракет і дозволів, які можуть надати партнери, ситуація загалом у війні була би значно краще для нашої безпеки, для безпеки України і всіх у світі, хто не хоче існувати в умовах таких агресій, як ця російська. Ми переконуємо партнерів і продовжимо говорити про це наступного тижня, що Україні потрібна повноцінна далекобійність. І не лише наші власні дрони, не лише наші власні ракети, які поки не мають достатньої дальності, але й усе те, чим світ може бути убезпечений від терору від Росії. Сьогодні окремо відзначу наш Центр спецоперацій А, Служба безпеки України. Молодці воїни. Також я дякую кожному підрозділу, кожному солдату, сержанту, офіцеру, які воюють на території ворога в Курській області Росії. Наші активні дії там саме так впливають на фронтову ситуацію, як ми зараз в Україні цього потребуємо. І, звичайно, фронт, наші бойові бригади. Покровський напрямок, Курахівський та всі напрямки на Донеччині, наша Харківщина, наше Запоріжжя, увесь південь. Я хочу подякувати кожному за стійкість. Особливо за цей тиждень варто відзначити 46-ту окрему аеромобільну бригаду, 68-му єгерську імені Довбуша та 425-й окремий штурмовий батальйон. Дякую вам за хоробрість. І саме на Покровському напрямку, Оріхівський напрямок, 65-та окрема механізована бригада, Придніпровський, 35-та окрема бригада морської піхоти. Я дякую вам. Дякую усім, хто б'ється заради України. І усім, хто допомагає нам захищати життя. Наступний тиждень може стати багато в чому визначальним для того, щоб зупинити російський терор, цю агресію і щоб повернути нормальну безпеку. Щоб це сталося, рішучість наших партнерів має відповідати сміливості українців. Відповідь на питання, коли завершиться ця війна, насправді в тому, коли рішучість партнерів не відставатиме від того, що ми можемо робити для нашого захисту, для нашої незалежності, для нашої перемоги. Україна має перемогти в цій війні. Може перемогти. Але разом з усім світом. Наша чітка стратегія буде на столі у партнерів, у президента Сполучених Штатів. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Липцевском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированием 57-й мотопехотной бригады 5-го пограничного отряда Государственной пограничной службы Иностранного легиона обороны Украины и 113-й бригады территориальной обороны в районах населенных пунктов Харьков, Липцы и Волчанск. Отражена контратака штурмовой группы националистического батальона «Кракен». Противник потерял более 195 военнослужащих, бронетранспортер, 3 автомобиля и 122-мм самоходную артиллерийскую установку 2С1 «Гвоздика». Подразделения группировки «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 44-й, 53-й, 63-й, 116-й механизированных, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины,
и 125-й бригады территориальной обороны в районах Ковшаровки, Васильевки, Красного Лимана, Петропавловки, Боровой, Нововодянова, Кругляковки и Серебрянки. Потери противника составили до 420 военнослужащих, боевая бронированная машина «Казак», 11 автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Брейвхард», гаубица FH-70, 2 гаубицы М777, гаубица М198, орудие Д-20, самоходная артиллерийская установка «Гвоздика», гаубица Д-30 и РСЗО «Верба». Уничтожено 3 станции радиоэлектронной борьбы и 3 полевых склада боеприпасов. Подразделения южной группировки войск в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Георгиевка. Нанесли поражение формированием 24-й, 28-й, 30-й, 33-й, 118-й механизированных, 143-й пехотной и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Курахова, Григоровки, Залезнянского и Часова Яра. ВСУ потеряли до 690 военнослужащих, 2 боевые машины пехоты «Мардер», 8 автомобилей, 155 мм гаубицу М777, 3 122 мм гаубицы Д-30, 105 мм орудие М119, станцию радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и радиолокационную станцию контрбатарейной борьбы «Антипикю-50». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены главный центр специальной радиосвязи Главного управления разведки ВСУ, критически важные объекты аэродромной инфраструктуры Украины, а также скопление живой силы и военной техники противника в 142 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 41 украинский беспилотный летательный аппарат самолетного типа. Подразделения группировки войск «Центр» заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 68-й пехотной, 71-й егерской, 5-й штурмовой бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Дзержинска, Калинова, Горького, Михайловки и Розовки. Отразили 9 контратак штурмовых групп 25-й воздушно-десантной бригады, отдельной штурмовой бригады Национальной полиции «Людь», 2-й, 3-й, 12-й и 142-й бригад Национальной гвардии Украины. Потери противника составили свыше 510 военнослужащих, 2 автомобиля, 152 мм гаубица М100Б, 122 мм гаубица Д-30, 105 мм орудие М101 и 100 мм противотанковая пушка МТ-12 «Рапира». Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады и 118-й бригады территориальной обороны в районах населенных пунктов Доброволье и Золотая Нива. Отражены 2 контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 95 военнослужащих, 2 автомобиля, самоходные артиллерийские установки «Цезарь» и «Богдана», гаубицу Д-30. Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием 141-й пехотной бригады и 39-й бригады береговой обороны в районах Веселянки и Юльевки. Потери ВСУ составили до 30 военнослужащих и 2 автомобиля. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.